зробити економічно привабливим українське село, привезти туди туристів та навчити людей самим для себе заробляти гроші. Це мета проекту конструкції взаємодії «Відкриті села». Чергова зустріч по реалізації даного проекту відбулася у Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва. Василь Юсипенко, магістр клубу замку «Краснодвір», розповідає, основне завдання – робота над відродженням соливарного промислу у селі Молодків. Надвірнянська громада гостинно приймає зустріч, яка проводиться в рамках проекту під назвою «Конструкції взаємодії відкриті села», що реалізується платформою «Острів» спільно з замком «Краснодвір» і передбачає напрацювання і розвиток стратегії сіл і населених пунктів нашого регіону на основі спадщини солі, її видобутку та культурних традицій, що пов'язані з нею. Робота над реалізацією проекту розпочалась ще минулого року. Зараз тривають напрацювання щодо втілення гранту. Робоча група за участю відомих та креативних архітекторів, дизайнерів з платформи «Острів» у 2022 році вперше відвідала громаду та познайомилася з унікальною спадщиною молодківчан. Роман Сах, співкуратор школи взаємодії, каже, вражений побаченим. Джерело солі – це перший раз я побачив таку річ. Ось, і побачив, як виробляється гурманець. І ну, ось ці процеси. Тобто це мене доволі так вразило, тому що цього я з цим не був знайомий до того, як попав в цей регіон, познайомився з командою клубу «Краснодвір». Я маю надію, що наші напрацювання, які були реалізовані з командою ініціативною групою з Молоткова і з командою клубу на «Краснодвір», матимуть подальший розвиток, що ця тема буде відгукуватися в місцевих мешканців і, можливо, стане початком, першим кроком в дійсно переосмисленні певної частини спадщини, якою володіє ця територіальна громада і цей регіон. Окрім учасників клубу замку «Краснодвір» та платформи «Острів», у команді реалізаторів проекту Уляна Пилип'юк, художній керівник Молодківського будинку культури. Жінка разом з подругою Людмилою привезли на зустріч виварену сіль, а також соляні сувеніри, які виготовлені з молодківської соровиці. Ми представляємо нашу молодківську громаду у проекті «Сіль історії». На сьогоднішній захід ми привезли виварену молодківську сіль, а також соляні сувеніри, які виготовлені з нашої молодківської солі. Нам дуже приємно, що саме на базі нашого села реалізується такий гарний проект командою клубу замку «Краснодвір» та платформою «Острів», куди входять столичні архітектори. І наше село розвивається завдяки солі. Ще навесні ми почали відроджувати соливарний промисел, який колись був дуже популярний у нашому селі. І саме завдяки розвиненому промислу наше село носило статус містечка. Зараз дещо цей промисел занепав, але у час дефіциту солі навесні ми почали знову виварювати і популяризувати нашу молодківську сіль. У заході взяли участь представники громад Львівської області, зокрема Другобича та заповідника Тустань, які мають відношення до солі. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських героїв, які ціною власного життя боронили рідну землю. Село Молодків здавна славиться видобутком солі. І зараз у центрі села знаходиться джерело з соляною водою, до якого з'їздяться чи не з усієї околиці, щоб набрати славнозвісної молодківської соровиці.